Магазин «Господар» розташований в населеному пункті Власівка, Олександрійський район Кіровоградської області по вулиці Молодіжна, 15Б. Універсальний магазин. Ви можете знайти тут все. Магазин сантехніки. Якісний товар та приваблива ціна. В наявності є станції для подачі енергії, також двигуни для викачування води. Безліч різних запчастин, які вас можуть зацікавити в подальшому користуванні. Дуже великий та якісний вибір електричних виробів, розетки, вимикачі, лампочки, хаси, люстри, світильники, годинники. Досить непоганий вибір фарби, лаки. Клей для оформлення вашого будинку. Для любителів садівництва є також свій відділ. Поряд розташований рибальський відділ, чохли, снасті, катушки, вудки. Все для того, щоб укомплектувати себе на відпочинок. Йдемо на другий поверх, і нас там зустрічає дуже великий вибір товарів для кухні. Чашки, чайники, кастрюлі, пательні, тостери, підставки, ножі, ложки, виделки і безліч іншого посуду. Далі переходимо на побутову техніку, електричні та газові плитки, пральні машинки, сушарки, прасувальні дошки, холодильники, морозильні камери, телевізори, смарт-приставки, кондиціонери. Той асортимент товару, який ви хочете бачити у себе вдома. Також не забуваємо про аксесуари для чоловіків та жінок. Достатньо великий вибір сумок – спортивні, огрядні, класичні, парасольки. В наявності також є мото-велотранспорт, гіроскутери і запчастини для даного транспорту. Двері, столи, стільці, крісла, лежаки, скатертини, килимки, килими, ламінат. У кожному відділі вас чекатиме кваліфікований фахівець, який допоможе вам з рішенням вибору покупки. Магазин також має дві інтернет-сторінки – Instagram-профілю та Facebook. Будь-який товар, доступний на вітринах магазину, також є можливість відвідати сайт, де є весь асортимент товарів. Вибираєте потрібну категорію, оформлюєте, налаштовуєте замовлення, вибираєте варіант доставки, яким шляхом буде оплачуватись товар, та очікуєте замовлення. Режим роботи з 8 години ранку по 6 годину вечора. Будемо раді вас бачити в нашому магазині!